Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Соломія Струс. У Державній екоінспекції Тернопільщини підтвердили, що вміст септика через труби дощового колектора витікав у річку Серед. Зазначу, вчора працівники муніципальної поліції, управління житлово-комунального господарства та активісти громадської організації «Скеля» зафіксували випадок незаконної врізки труби із рідкими побутовими відходами у дощову каналізацію. Вміст септика зливали мешканці двох приватних будинків. На мешканку одного будинку склали адмінпротокол. Покарання чекає і на власника іншого будинку, коли той повернеться з-за кордону. Сума штрафів трохи більше 100 гривень, повідомив начальник екоінспекції Тернопільської області Едуард Ференц. Також зазначив, що викиди в каналізацію здійснювали ще з 2010 року. За кілька днів фахівці екологічної інспекції підрахують завдані збитки. Порушника ми притягнули до адміністративної відповідальності. Поки що за статтею 59 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Встановлюємо зараз 2010 року, скільки він забрав води, фактично скільки забрав води, скільки забрудної і скинув поверхневі водні об'єкти. І будемо йому, порахуємо збитки, направимо ці збитки. Одночасно даємо йому припис від'єднатися від дощової системи каналізації, даємо припис комунальному підприємству «Тернопільводоканал» для того, щоб вони посилили контроль і не допускали в подальшому такі випадки. І з тим, кого ще не знайшли, ми допрацюємо, напишемо ще до комунального підприємства, і вони зі свого боку так само відпрацюють цю ситуацію. Комунальне підприємство «Тернопільводоканал» зобов'язало мешканців підключитися до системи центрального водовідведення. За словами начальника юридичного відділу водоканалу Василя Чорненького, власники мали це зробити одразу, як отримали технічні умови у 2010 році. Відповідальність за це несуть мешканці будинку. Підключення відбувалося на підставі виданих нами технічних умов. Технічними умовами було чітко передбачено підключення системи водовідведення будинку до госпітальної каналізації, яка на обслуговуванні водоканалу знаходиться. На жаль, нашим законодавством не передбачено безумовного контролю нашого за підключенням, за результатами отримання технічних умов у нас. Відповідний забудівник, хто будує будинок, розробляє проект спеціалізованої установи, здійснює будівництво, потім приймає експлуатацію. В даному алгоритмі дій не передбачено можливості водоканалу проконтролювати і десь запобігти тим чи іншим порушенням. Звичайно, потрібно буде проконтролювати виконання технічних умов, оскільки вже склалася така конфліктна ситуація, ж маємо досвід, що першочергово не були виконані такі вимоги, поставлені в технічних умовах, скільки часу це займає, я, на жаль, не можу сказати. Сьогодні зранку приходила жінка, споживач того будинку, де конфліктна ситуація виникла, узгоджувала питання щодо проведення перепідключення. Зокрема, довели їй до відома, що підключення потрібно таке виконати відповідно до вимог технічних умов, оскільки таке є порушенням законодавства та ситуація, що зараз є, відповідно, нею буде проведено. Повинно бути проведено підключення відповідно до встановлених законодавством вимог. Київські та львівські науковці, які займаються археологічними розкопками, сьогодні приїхали до Ланівців, щоб оглянути знайдені могили воїнів Української Народної Республіки, вбитих більшовиками у 1919 році. На місці розкопок виявили залишки 48 осіб. Археологи збирають дозволи на ексгумацію тіл. Згодом воїнів перепоховають на тому ж місці. Наш кореспондент Світлана Лазорик уже повернулася з місця події. Про те, що вони були розстріляні, свідчать ті рештки пулі, які були знайдені біля кісток останків.
деформовані кулі, і є навіть, можу сказати, що є розривні кулі, що не характерно, і в принципі міжнародні конвенції були заборонені вони для використання, а тим більше для розстрілу військовополонених. В цьому захоронені в основному люди молоді, є багато молодих людей до 25 років, в яких ще не зрослися так звані шви черепні, вони зростаються до 25 років. Є багато пошкоджених черепів, явно видно, що коли проведли розстріл, люди ще були не всі були вбиті зразу, їх добивали прикладом, є проломана лобова частина одного черепа зверху, і також дорубували шаблями. Є прорубаний, чи видно явно, що прорубаний череп шаблею чи шашкою, і відповідно такий зріз характерний для такого рубаного черепа. У селі Борсуки Лановецького району другий день горить солома на сільськогосподарському підприємстві. Пожежа охопила територію майже у 2 гектари. Вчора пожежники локалізували її, але повністю ліквідувати досі не можуть, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Ірина Крупа. Зазначу, вчора близько 11-ї години на території одного із сільськогосподарських підприємств у Борсуках загоріли стюки із соломою. Згоріло майже 430 тонн. Вогонь пошкодив металевий піднавіс на площі майже 1800 метрів квадратних. Приміщення, розташовані неподалік, підприємства вдалося рятувати. Робота над ліквідацією пожежі досі триває. Відеокліп гурту «Фіра» на пісню «Далі» репрезентують сьогодні о 18-й годині в Тернополі у Палаці кіно, розповідає солістка гурту Ірина Музика. На відео зняли сходження на говерлу 15-річного Сергія Ткачука з Тернополя, який пересувається на інвалідному візку і завжди мріяв потрапити на найвищу вершину України. Це спеціальне крісло, на якому Сергія піднімали на говерлу. На кадрах бачимо, як його випробовує чемпіонка світу з паверліфтингу Лілія Проць. Одна із тих, хто ніс хлопця на вершину гори. Піднімали Сергія Ткачука на говерлу 7 липня. Опа! На цих кадрах тернополяни біля підніжжя говерли готуються до підйому. Зазначу, на гору хлопця піднімали майже 20 людей. Між цими торчами якраз палиці використовуємо, впираємося на них. Тягаємо, страхуємо, але легше йти, ніж самому. Брали тактику, що один несе, але замість палець використовує підпорки руки. Тернополяни співатимуть молитовний гімн одночасно з українською діаспорою по всьому світу. Триває реєстрація на спільну молитву, яка відбудеться 24 серпня в День Незалежності України о 18-й годині в Тернопільському архікатедральному соборі Греко-католицької церкви. Початок молитви в Україні припаде на 18-ту годину. Водночас у Канаді розпочнеться молитва о 9-й годині. Більше розповість прес-секретар Тернопільсько-зборівської архієпархії Греко-католицької церкви Олег Харишин. Для того, щоб налаштувати свій годинник правильно і не бути, знаєте, поза часом, власне, українці використовують такий сайт, як TimeIS, для того, щоб знати, в якій локації вони знаходяться, і, відповідно, які годині їм слід почати, для того, щоб синхронізуватися правильно з нами. Отже, що в нас, коли в Україні, наприклад, є 6 вечора, в країнах, як Сполучені Штати Америки, так, це буде приблизно 8 ранку, залежно від часового поясу. Наприклад, в цей час же, наприклад, залишилося до нас декілька спільнот з Австралії, отже, що вони будуть чекати до першої ночі. Отже, кожен спільнота, бачите, шукає свій часовий пояс, але те, що вони хочуть зробити, це бути синхронними із нами, щоб цю молитву ми могли провести. Хочу сказати, що насправді спільнота, особливо цими останніми днями, різко зростає. І популярність цієї події набирає такого, напевно, вже загальноукраїнського масштабу. Спочатку воно, як би кажуть, тільки рекламувалося, але тепер бачимо, що ми маємо, починаючи від Лос-Анджелеса, дуже багатьох місцевостей,
Канади, Сполучених Штатів Америки, також Південної Америки маємо локацію вже в Бразилії. Говоримо про Європу, про Рим, про Париж, про Велику Британію. Говоримо сьогодні вже про Грецію, про Казахстан, надзвичайно велику кількість України, в Польщі, в Литві. Також вже сьогодні ми говоримо про не одну локацію в Австралії, а три вже локації людей, які збирають і чекають до першої ночі, щоб долучитися до цієї акції. І вже люди запалилися думкою, щоб власне вони хочуть промовити цю молитву синхронно, спільно. Ми хочемо власне цією подією продемонструвати свою єдність, єдність нашого українського народу, нашу глибоку віру в Господа Бога. І щиро запрошуємо всіх українців, де б вони не були, власне, долучитися до цієї акції. Під час підготовки до виїзного матчу проти Хмельницького Поділля сьогодні о 18-й годині футбольний клуб «Нива» зіграє товариський поєдинок. Суперником тернополян буде учасник вищої ліги чемпіонату Тернопільської області з футболу «Збруч Агробізнес» з-під Волочиська. Поєдинок відбудеться на спортивно-тренувальній базі «Ниви Ватра». Про це повідомив прес-секретар футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. Це всі новини на цю пору. Більше я розповім о 19-й годині. Побачимось! We'll be right back.